мільйон рублів винагороди за інформацію про вбивцю мешканця району Бірильова Єгора Щербакова оголосила московська поліція. Фоторобот підозрюваного вже склали, зараз зображення розвішують по всій Москві. Наразі слідчі допитують затриманих під час погромів. Їх у відділках близько 400. Це переважно активісти націоналістичних організацій. Напередодні в день вони приєдналися до акції мешканців Бірильова. Люди вийшли вимагати якнайшвидшого розкриття злочину та закриття овочебази, де працюють чимало вихідців із Кавказу. Одного із них і підозрюють у вбивстві москвича. Розлючені молодики розтрощили торговельний центр, перекинули та побили припарковані поруч машини. Буквально з завтрашнього дня активізують роботу в відносині всіх цих кладовочних баз. Це постійного істочника напряженості, особливо в тих мікрорайонах, які окружають ці бази. І я от прошу начальника главки, прошу всіх руководителей, які по довгу служби відповідають за цей участок роботи, щоб вони побыстрее розібралися з цими базами.